вітання всім, хто зараз з нами. Цього року в Україні зафіксували 20 випадків дифтерії, повідомляє Центр громадського здоров'я. Минулого тижня це захворювання виявили і на Тернопільщині. Чи означає це небезпеку для жителів нашого краю, говоритимемо сьогодні. Поряд зі мною заступниця начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош. Вітаю вас. Доброго дня, шановні телеглядачі. Рада бути в студії. Чи загрожує дифтерія українцям, дізнавалася моя колега Дарина Коломієць. Пропоную переглянути її відеоматеріал, потім повернемося. Перший спалах дифтерії був зафіксований на Закарпатті. Зараз хворих там найбільше. Сироватки для їхнього лікування довелося везти із сусідніх областей. Троє людей із підозрою на дифтерію є і в столиці. Проте для точного діагнозу необхідно зачекати 5 днів. Заступник директора Київського міського лабораторного центру Наталія Гунченко пояснює, раніше сироватки в Україні було мало, проте її вистачало, адже не було небезпечного рівня захворювань. Тепер ситуація змінилася, однак її вирішують. Міністерство охорони здоров'я звернулося, не знають про цю проблему, звернулися до міжнародних організацій, щоб по-благодійному отримати ці сироватки. Тобто нам сказали, що протягом місяця в Україну поступить ще додатково сироватка, протидифтерійна сироватка. Сироватки для лікування розподіляють відразу ж по областях. Якщо складається ситуація, що в одному місті вона необхідна, сусідня область надає допомогу. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють, намагаються завжди контролювати наявність сироваток. Але інколи просто не проінформовані ситуацією по областях, тому що місцеві департаменти охорони здоров'я не повідомляють про необхідність закупівель. Під час лікування сироватку використовують лише в разі, коли захворювання перейшло межу важкості. Наталія зазначає, варто розуміти, все залежить від того, на якому етапі хвороби ви звертаєтеся до лікаря. З 20 випадків, які на сьогоднішній день зареєстровані, лише в 6 випадках використовувалася дифтерійна сироватка. Лікування від дифтерії триває від 1 тижня до понад місяця, залежно від ускладнення. Першими ознаками можуть бути запалення горла, утруднення дихання і ковтання, висока температура і набряк лімфоузлів. За таких симптомів лікарі просять пацієнтів перевірятися в лікарнях, адже захворіти на дифтерію можуть навіть провакциновані люди. Отже, нагадаю, говоримо про дифтерію. Поряд зі мною заступниця начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяна Скарлош. Пані Тетяно, як ми дізналися, 18 з 20 випадків захворювання на дифтерію в Україні сталося у жовтні. Чи означає це загалом небезпеку для українців, зокрема для жителів нашого регіону? Знаєте, дійсно, впродовж 9 років в Україні реєструвалися поодинокі випадки дифтерії. Зокрема, якщо взяти період з 10 по 18 рік, ми маємо 56 випадків, з яких 44 – це захворіли дорослі і 12 – діти. І можна сказати, що ми трошечки розслабилися, і от бачите, цієї нозології не було. І ми бачимо, що вже в 2019 році ми маємо 20 випадків, 5 яких лабораторно підтверджено, один з яких і в Тернопільській області. З, скажімо, з тих 20 випадків одна дитина, 19 дорослих, і 18 випадків – це жовтень місяць. Тому, звичайно, управління охорони здоров'я разом з лабораторним центром, ми ініціюємо зараз такі просвітницькі заходи. І, зокрема, от сьогодні я тут у вас в студії для того, щоб максимально проінформувати наших глядачів, жителів нашої області, що дійсно небезпека є, дифтерія є, якщо вона реєструється. Ви знаєте, що це надзвичайно контагіозна таке захворювання, яке передається повітряно-краплинним шляхом. Тому кожен житель нашої області має бути максимально проінформований для того, щоб забезпечити свою безпеку, безпеку своїх рідних, безпеку своїх колективів. Що можна ще сказати? Хочу зазначити, що дійсно в нас в Тернопільській області зареєстрований і підтверджений, Києвом підтверджений лабораторно випадок дифтерії. І буквально позавчора комісія, ініційована управлінням охорони здоров'я і з лабораторним центром, ми працювали саме в вогнищі в районі, де стався даний випадок. Зазначаю, що настороженість була,
І можна сказати, що от, дійсно, навіть якщо нас в області не реєструвалися ці випадки, але все ж таки, знаючи, що це надзвичайно небезпечна інфекція, разом з медичним нашим університетом управління охорони здоров'я проводило багато конференцій, інших заходів, практичних, теоретичних, де завжди ми націлювали як сімейну медицину, сімейних лікарів, так і інфекціоністів, тобто спеціалізовану медичну допомогу, спеціалістів ЛОР, які безпосередньо мають оглядати даних пацієнтів для того, щоб дійсно ці практичні теоретичні навички завжди були. Загалом є спалахи чи лише поодинокі випадки захворювання по Україні? Що відомо? По Україні, знаєте, в нас поодинокі випадки є Хмельницький, ми знаємо, Закарпатська область, тут реєструється 14 ймовірних випадків дифтерії серед контактних осіб. От бачимо, що в нас також ми націлені на те, що може бути спалахи, але ми маємо бути готові для того, щоб попередити ці спалахи, щоб максимально були інформовані як медичні працівники, так і, звичайно, жителі нашої області. Безпосередньо ми в загальному почули, як виглядає, принаймні, які ознаки захворювання дифтерії. Все ж таки хочу, щоб ви нагадали, коли потрібно звертати увагу, саме на які ознаки варто звернути увагу, щоб не допустити поширення цієї хвороби. Ви знаєте, ознаки дифтерії, вони є ознаками гострого тонзиліту. Тобто це може бути підвищення температури, це біль при ковтанні, це біль в горлі і катаральні явища. Тому клініка може бути, скажімо, маскована під вірусні захворювання. Ще раз наголошую, надзвичайно важливо не займатися самолікуванням. Тому що ці випадки, коли ми втрачаємо час, можуть привести до чим страшна дифтерія? Це страшними ускладненнями і, звичайно, летальними випадками. Дякувати Богу, що летальних випадків поки що не було, і надіємося, що їх не буде, але все ж таки настороженість має бути надзвичайно високою. Ви знаєте, коли зараз от розпочалося реформування нашої галузі, акцентується і Міністерством охорони здоров'я, і ми завжди, я коли виступаю, завжди наголошую, що відповідальність за здоров'я несе пацієнт. Тому що ми якось звикли, що все відповідає за нас хтось. Лікарі, сімейні, спеціалізована медична допомога. А от коли звертаються пізно і вже бувають випадки, що лікарі вже не зможуть допомогти, що час втрачений, тому і зараз ми от робимо такі просвітницькі заходи, максимально, щоб проінформувати наших жителів, що вчасно, не втрачаючи час, звертатися в першу чергу до свого сімейного лікаря. Адже зараз в нас майже 80% наших жителів, вони підписали декларацію з педіатрами, з сімейними лікарями, які безпосередньо несуть відповідальність за своїх пацієнтів, вони інформовані. І тому, будь ласка, при ознаках, які я назвала, звертатися терміново, не займатися самолікуванням, особливо це стосується дітей. І доросле населення, бачите, що зараз всі дорослі, зараз 20 випадків лише одна дитина. Тому дуже надзвичайно важливо, щоб вчасно звертатися до своїх лікарів і там вже діагностувати ту чи іншу патологію. Отже, як ви зазначили, один випадок на Тернопільщині дифтерії зареєстрований. Як було виявлено це захворювання? Пацієнт, який з клінічною відповідною симптоматикою, це висока температура тіла, болі в горлі, він зразу звернувся на спеціалізовану медичну допомогу до лікаря-інфекціоніста. І хочу зазначити, що дійсно лікар-інфекціоніст зразу запідозрив дане захворювання і провів відповідне лікування. Звичайно, потім цей пацієнт був не з нашої області, його перенаправлено на третинний рівень надання медичної допомоги. Але зазначаю, що пацієнта була проведена вакцинація в 2017 році. І саме оцей захист, який був сформувався, от саме імунний захист, який вже в нього був, що забезпечило йому проведення вакцинації. І, скажімо, є наслідком того, що пацієнт в задовільному стані швидко видужав, без ускладнень, і зараз він під наглядом сімейного лікаря.
Всі заходи, які потрібно було провести, зокрема, я вже говорила, що комісія працювала, були проведені. Всі контактні пацієнти оглянуті, провакциновані. І ми надіємося, що от цей випадок спалах, скажімо, випадок локалізований. І далі, я думаю, там все буде добре. І все ж таки, попри те, що вакцинація була проведена у 2017 році, як ви кажете, це повністю не вберегло чоловіка від дифтерії. Чому так? Звичайно, знаєте, коли людина вакцинована, це залежить від імунозахисту, так, від імунітету. І є багато чинників, які, скажімо, понижують імунний захист, але все ж таки цей захист є. І коли інфекційний збудник потрапляє в організм, в організмі вже є антитіла, і мобілізується цей імунний захист, і бачите, ми вже не маємо таких страшних ускладнень і летальних випадків. Тобто організм готовий до цієї інфекції, він її розпізнає і вчасно починає боротися з цією інфекцією. Адже найстрашніше в дифтерії – це є ускладнення і це є летальність. А повністю вакцинація захищає від дифтерії? Чи можна мати впевненість, якщо всі щеплення пройдено, що людина не захворіє дифтерією? Ну, такої впевненості, скажімо, немає, тому що, ще раз кажу, це залежить від загального імунітету людини. Коли людина перехворіла чимось, тобто імунітет знижений, тому є ймовірність все ж таки захворіти. Але коли людина вакцинована, я ще раз кажу, це є захист. Не захворіти, тобто організм зразу бореться, або захворіти в легкій формі, що ми і бачили. Тому я всім пропоную і всім кажу, вакцинуватися обов'язково потрібно. Зазначаю, що наша область забезпечена вакцинами 100%. Всі сімейні лікарі, в центрах первинно-медико-санітарної допомоги є вакцини, які безпосередньо призначаються відповідно до календаря щеплень, якщо це діти малі. І перша ревакцинація дорослого населення проходить після всіх щеплень, які отримала людина, в 26 років і через кожні 10 років. Можна ще також перевірити напруженість імунітету, яка є у пацієнта. Це можна зробити в нашому лабораторному центрі. У разі відсутності щеплення, що це означає для людини? Розумієте, людина беззахисна перед хворобою. І поки організм почне боротися, виробляти антитіла, звичайно, цей збудник швидко, надзвичайно розмножується, він виділяє токсини, які впливають на різні органи системи організму, і є страшні ускладнення, починаючи від пневмонії і інші. Тому от ми втрачаємо оцей час, коли збудник агресивний і є, скажімо, дуже погані наслідки. Ще раз зазначаю, що вакцинація – це єдиний засіб вберегтися від даної хвороби, вберегти своїх рідних, вберегти своїх колег. А чи є необхідна сироватка в області для лікування дифтерії? Так, так. Що ви зрозуміли, вакцинація, вакцини – це є захист. Тобто, коли вакцина вводиться в організм, виробляється імунітет, тобто імунний захист на дане захворювання. А вже сироватка – це коли людина захворіла, і ми вже вводимо цю сиворотку для з лікувальною метою. Сироваткою також ми забезпечені. В нас є зараз 80 тисяч доз. Це орієнтовано на 3, 4, 5 таких випадків, скажімо, які в нас можливі. Але Міністерство охорони здоров'я, в нас була, до речі, селекторна нарада, тому що дійсно активно Міністерство зразу включилося в цю кампанію, і під головуванням нашого міністра проведена селекторна нарада з всіма областями. Дійсно, є стратегія, є плани заходів, які маємо ми дотримуватися, виконувати. Вони в нас також зроблені в області. І є комунікація, в кого, наприклад, є більше тої сироватки, сироватка має поступити в областя. Якщо є в когось більше, значить ми комунікуємо з різними областями і перерозподіл проходить між нами. Тому, ще раз кажу, комунікація є, ми всі знаємо і працюємо в єдиному медичному просторі, всеукраїнському, і, звичайно, працюємо в міжобласному медичному просторі. Рідних чоловіка, у якого 15 жовтня виявили дифтерію, вакцинували. Про це сьогодні повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Володимир Богойчук. За його словами, вакцинацію проводили лікарі Хмельницької області. Контактні особи – це його дочка,
дружина, його мати, яка разом з ним проживає. Ми провели виїзд, проаналізували повністю всю роботу, і тут вже працювали наші колеги з Хмельницької області, бо ми ж не мали там, скажімо, право працювати і в Хмельницькій області, хоча сусідні райони. От, але провели детально аналіз, обстеження. Вони почувають себе досить нормально. Профілактичні провели ці вакцинації і так далі. От, на сьогоднішній день хворого ситуація стабільна, він вдома, почуває себе нормально. Якщо з хворим, який хворий на дифтерію будь-які форми, чи є носієм, проконтактує неімунна людина, тобто та, яка не має щеплення, чи та, яка не хворіла на дифтерію, то вірогідність захворіти на дифтерію становить 45%. Стосовно самого захворювання, характеризується утворенням фіброзних плівок у воротях інфекції, тобто куди б не попав збудник, чи це буде слизова рота, чи це буде слизова носа, чи це буде слизова ока, формується фібринова плівка, також є виражені прояви інтоксикації, є ураження нервової системи, серцево-судинної системи і нирок. Звичайно, небезпечна тим інфекція, що дає високу летальність. Стосовно тих форм, які найчастіше зустрічаються у дитячому віці, це є по класифікації є дифтерія ротоглотки, носоглотки, дифтерія гортані, рідкісні форми дифтерії, які включають дифтерію ока, шкіри, носа. Є фактично у дітей серед тих всіх форм, які я назвала, найчастіше зустрічається дифтерія ротоглотки, дифтерія гортані. Дифтерія ротоглотки на початкових стадіях хвороби в перші дні захворювання фактично є підступна тим, що її тяжко віддиференціювати від звичайного гострого тонзиліту, який викликається будь-якими іншими збудниками, від, в тому числі від стрептококкового тонзиліту, від тонзиліту при інфекційному мононуклеозі, тому що нашарування, які є в перші дні хвороби, вони теж можуть бути і острівцеві, і плівчаті, я маю на увазі нашарування на мигдаликах, можуть бути спочатку білого кольору, але особливостями дифтерії є те, що нальоти буквально за добу, дві-три доби стають сірого кольору, вони погано відшаровуються від мигдаликів, мигдалики кровлять після спроби зняття. Є виражені прояви інтоксикації, доволі часто, якщо це вже третя-четверта доба хвороби, температура тіла може бути субфебрильна і є, власне, не співпадає вираження прояви інтоксикації і температурної реакцію у дитини. Отже, ми почули про те, що рідні прийшли вакцинації чоловіка, який захворів на дифтерію. Хочу наразі у вас запитати, чи обов'язковим наразі є щеплення від дифтерії? Це єдиний захист від даного збудника. Тому закликаю всіх іти до своїх сімейних лікарів. І це щеплення безкоштовне, як ще раз кажу, вакцини є в достатній кількості, і зробити оце щеплення. Щеплення, звичайно, проводиться згідно календаря щеплень. Всі педіатри, сімейні лікарі, вони знають цей календар щеплень. Тому, будь ласка, звертайтеся. Я хочу зазначити дійсно про інформованість. Про інформованість – це є, скажімо, інформація, це є зброя наша проти і дифтерії в тому числі. Адже коли ми аналізували, зокрема, коли ми були в Гусятинському районі, і аналізували роботу однієї з амбулаторій, і аналізували щеплення дорослого населення, яке, скажімо, було в цій амбулаторії. І коли ми беремо по датах вакцинації, значить, до випадку дифтерії це був один пацієнт дорослий, максимум два. Але коли вже 28 числа діагностували випадок дифтерії, який лабораторно підтвердив Київ, ми бачили на другий день 22, на третій день 56 дорослих. Тобто інформація – це надзвичайно важливо. І це є, ще раз наголошую, що це є захист всіх. Тобто, кажете про те, що люди почали активніше вакцинуватися проти дифтерії, зокрема, після цього випадку. Так.
І я дякую і вам, засобам масової інформації, що дійсно вони включилися в цю кампанію, як на всеукраїнському рівні, так і в нас. Мене, звичайно, більше цікавить наша область, наші обласні засоби масової інформації, які висвітлюють на всіх рівнях і задіють всі свої можливості для того, щоб достукатися в кожну сім'ю, до кожного, скажімо, жителя нашої області, щоб не зігнорувати цією можливістю, коли дійсно ще є час, коли є вакцина безкоштовна, коли є всі умови для того, щоб зробити вакцинацію і забезпечити безпеку. Ви зазначаєте навчання. Про те, що безпосередньо відповідальною за своє здоров'я є людина. А припустимо, якщо батьки відмовляються вакцинувати своїх дітей, що це означає? Так, в нас є такі випадки, що з різних причин, більшість це і віруючі, якісь зіновірувань, я вважаю, що це неправильна тактика батьків, тому що вони беруть на себе відповідальність за життя і здоров'я своїх дітей. І треба працювати більше. Ми зараз працюємо з сімейною ланкою, з педіатрами, з сімейними лікарями для того, щоб дійсно максимально пояснити, достукатися до тих батьків, адже щоб захистити дітей, в першу чергу, що це діти не захищені, але вони ще є, скажімо, джерелом інфекцій для дітей. Адже дитина не вакцинована, вона може захворіти і перенести патологію в організований колектив, садочок, школу чи в інший колектив. Тому це є наша з вами безпека, і я вважаю, що в нас має бути сформована громадська думка, суспільна думка для того, що це потрібно робити. Адже коли взяти європейські країни, коли взяти навіть Індію, ми аналізували, повірте, що там всі свідомо йдуть і ніхто не відмовляється, тому що знає, що це є єдиний захист. І тому в них немає зараз даної патології, а в нас, бачите, був прошарок, був час, коли відмовлялися від вакцинації, і саме зараз хворі, які не ревакцинували, зараз хворі ці люди, які не ревакцинувалися, і зараз ми маємо спалах даної інфекції. У батьків, які відмовляються щеплювати своїх дітей від інфекційних захворювань, зокрема від дифтерії, таке пояснення, що начебто, коли немає щеплень, то імунітет дитини самостійно сильніший, що б ви відповіли? Ви знаєте, я лікар, і я знаю, як формується імунітет, я знаю, що таке імунний захист, і повірте, я бачила, як помирала 9-річна дівчинка невакцинована, і як реагували батьки, тільки через те, що вона не була вакцинована. Тому, повірте, треба, я не кажу лякати, але все ж таки, щоб настороженість була настільки, максимально просто, тому що, повірте, це не є гра. Це є життя і смерть, особливо в дитячому населенні. Тому закликаю всіх батьків дуже серйозно віднестися до здоров'я своїх дітей, адже ви відповідальні за їхнє життя, це в першу чергу. Щеплення від дифтерії можна зробити у центрі первинної медико-санітарної допомоги у Тернополі. Скільки людей вакцинується від цієї хвороби, розповідає медичний директор Надія Боднар. Якщо подивитися на останні буквально 2 тижні, то дуже велика кількість. Ми кожного дня вакцинуємо, як мінімум по 200-300 чоловік, тому що дуже активно і масово пішли люди. Спонукає до цього, очевидно, ті зареєстровані захворювання, 3 випадки по Україні. Лікарів нас вистачає. Ажіотаж, можна сказати, що почався, тому що не тільки по запрошенню, а й самостійно дуже багато приходять люди, щоб провакцинуватися. Ми маємо кабінети щеплень. Обов'язково треба прийти до свого сімейного лікаря. Сімейний лікар має оглянути, визначити стан здоров'я пацієнта, тому що є тимчасові протипокази, тобто, наприклад, гострі захворювання вже не можна робити, треба зачекати тиждень чи другий, поки людина перехворіє. І після того, коли вже в ремісії або коли видужала, то тоді ми робимо щеплення. Отже, ми почули, що у Тернополі активно наразі жителі міста вакцинуються від дифтерії. Хочу, щоб ви наразі нагадали по області, де можна пройти вакцинацію, що для цього насамперед необхідно, чи обов'язково є при цьому угода із сімейним лікарем. Хочу зазначити, що вакцинацію проводять сімейні лікарі.
в центрах первинної медико-санітарної допомоги, в амбулаторіях. І для того, щоб провакцинуватися, також звертаються організовані колективи, де проводиться щеплення. У нас є виїзні бригади, які сформовані, тому що ви знаєте, що передував вже в нас спалах кору. І ці бригади сформовані для проведення вакцинації в організованих колективах. В нас дійсно проводиться щеплення від кору. І зараз починає вже поступати заявки такі від організованих колективів, що їх прищепити. Тому проблем абсолютно немає ніяких. Якщо людина ще не заключила угоду з сімейним своїм лікарем, це проблем абсолютно немає. Вона звертається в амбулаторію. І я думаю, якщо ще не заключили, разом з проведенням вакцинації є змога і укласти угоду з сімейним лікарем чи педіатром. Дякую вам за участь у нашому ефірі. Нагадаю, що ми спілкувалися із заступницею начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Тетяною Скарлош. До зустрічі в ефірі.